Три бажання за мотивами українських народних казок. Жили колись по сусідству двоє парубків – Іванко та Стецько. Іванко був хлопець добрий, працьовитий, завжди при ділі. Стецько за роботою не бігав, любив поїсти та поспати. І коли він спав, то снив тільки їжею, а коли їв, то тільки й мріяв лягти спати. Одного теплого дня лежав собі Стецько в затінку, коли це раптом з'явився якийсь сивий дідок. Доброго дня тобі, славний легіню. Чи не був би ти такий ласкавий та не дав би напитися бідному подорожньому? А щоб ти пропав, клятий жебраче, тільки но мені такий гарний сон наснився. Та якщо заради кожного перехожого по воду бігати, то й ніг не стане, йди собі геть. Почув цю розмову Іванко та й запросив старого на своє подвір'я. Пригощайтеся, дідусю, ось молоко, ось паляничка свіжа. Дякую тобі, добрий легінь, за ласку, за гостинність. І хочу сказати тобі, що завтра ввечері пройде чарівна бездощова гроза. Тричі сяйне блискавка, тричі вдарить грім, і якщо під кожен удар грому загадати якесь бажання, то воно неодмінно здійсниться. Отож, запам'ятай, три бажання. Почув ці слова Стецько. Та той непростий дідок. Добре, що я не встиг задрімати. Тепер головне не прогавити грозу. Та й треба вигадати собі три гарненьких бажаннячка. І ось другого дня із самого ранку заходився Стецько загадувати собі три бажання. По-перше, хочу мати такого чарівного горщика, з якого можна б було видобути будь-які наїдки, будь-яку хвилину. По-друге, забажаю собі таке ліжко, що само пересувалось би, куди мені заманеться. Захочу на сонечко, захочу в затінок, а захочу в хату чи з хати. Ото буде забава. Отак швиденько впорався Стецько із двома бажаннями. Але що ж би це вигадати собі ще? Скільки не ламав голову, нічогісінько в ній не з'являлося, бо ж він тільки й те знав, що поїсти та поспати. А тим часом уже й вечір наблизився. Небо хмарами взяло. І тут йому щось як закрутить у носі, та так, що всі його думки, всі бажання з голови геть повилітали. Одне єдине засталося. Йой-йой-йой, як хочеться б чхнути. І тут враз блискавка як сяйне, як у шкварень грім. А Стецько як чхне. І так йому добре зробилося. Така на нього зійшла благодать. Аж раптом він зрозумів. О, так це ж був перший удар чарівного грому, а я його прогавив. І тут він страшенно розізлився на свого носа. А щоб ти пропав, халамиднику? Тут і вдруге сяйнула блискавка. І відчув Стецько, що йому нічим стало раптом дихати. Хапає він ротом повітря, мов та жаба. Глянув він у діжку з водою.
Матінко моя рідна, ну це нема. Мов корова язиком злизала, як же я без нього ріднесенького жити був, та краще вже ніс, мов баклажан, ніж без нього. І тут втретє вдарив грім. А що ж наш Іванко? А Іванко зранку як узявся урати своє поле, так гід забув і про дивного дідка, і про чарівну грозу. Надвечір притомився, хотів був води напитися, але у глечику нічого не лишилося. Ой, як пити хочеться, здається, повного глечика випив би. Раптом блискавка сяйнула і вдарив грім. Ха, ну і дива. Та в глечику ж вода є. І чого це я сьогодні так натомився? Ой, навіть поля не доорав. Ех, мати б таку силу, щоб скільки працювати, ніколи втоми не знати. Тут ще раз сяйнула блискавка. Випив Іванко всю воду і відчув, ніби з тою водою влилася в нього якась дивна сила. А втома зовсім зникла, ніби й не працював сьогодні. Взявся він знову за роботу, та й думає собі: «Ех, шкода, що вже звечеріло, ще пару годин світла, і все дорав би». Тут утретє загуркотіло в небі, а за тим раптом розвиднілося, наче в ясний день. Отож Іванко до заходу сонця встиг зорати все своє поле. З цього дня Іванко не знав, що таке втома, і жив у постійній праці, на радість людям і собі. А що ж Стецько? Стецько наш, як кажуть люди, зостався з носом. Але з яким носом? Ви б його побачили. Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.Укр.